Крадений пасажирський літак через несправність росіяни посадили у полі 12 вересня у Сибіру. Літаки досі там його не змогли забрати, тому побудували навколо нього паркан. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Уряд Російської Федерації, а також диктатор Путін, ухвалили рішення вкрасти 400 пасажирських літаків, які належать іноземним лізинговим компаніям. Загальна вартість викраденого майна становить більше 20 мільярдів доларів. Однак літаки іноземного виробництва втратили доступ до ремонту комплектуючих сервісу, а також програмного забезпечення. Російські компанії використовують канібалізм, щоб підтримувати повітряний флот в більш-менш справному стані. З часом усі вкрадені літаки вийдуть з ладу або зазнають катастрофи з жертвами.